розділено свій виступ на два етапи. Перший – це своя, скажімо, освіту, яку я отримав, і що представляє собою. Друга – це професійна діяльність, друга – це політична діяльність. Я кадровий військовий, закінчив Бакинське вище вчительське училище, служив в армії, звільнився без пенсії. Зараз маю військове звання полковника. У 2002 році був обраний від нашої України Батьківщини на посаду міського голови. У 2006 році також був обраний на посаду міського голови Острога. У 2010 році я програв 400 голосів своєму, скажімо, конкуренту, який зараз є міським головою. Питання стояло в тому, що мені було запропоновано балотуватися від пана Умберто, що від партії регіонів. Ну, зрозуміло, що я відмовився. Було висунуто два кандидата і, скажімо так, переміг той, хто переміг. Але за цей час, поки я був міським головою, я став віце-президентом клубу мерів України. Я після смерті Чайки очолив, мені міські голови довірили асоціацію міських голів Рівненщини, був членом правління асоціації міських голів, був нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. Тобто вів, не просто був міським головою, а активно вів роботу. І прикладом може бути навіть те, що місто Острог в 2009 році зайняло друге місце в конкурсі міста кращого благоустрою України до 50 тисяч населення. Щодо політичної своєї діяльності, у 2004 році я вступив в партію «Батьківщина». З того часу є членом бюро обласної партійної організації, завжди займав тверду і стійку позицію, незважаючи на ті ситуації, які відбувалися в державі. Коли була перша помаранча революція, то міська рада визнала тоді президента Ющенка президентом, і на слідуючий день ми були вже на Майдані. Коли почалися події, скажімо так, наша друга революція, зразу очолив штаб регіонального спротиву, організовував з своїми побратимами «Свободи і удари» і з громадськими активістами роботу штабу, забезпечення доставки і людей, і продуктів, матеріальне забезпечення. Проводили всі віче, я їх... Якщо можна, давайте збудемо роботу.